Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі «Тернопіль-1» та НТБ. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події та про події просто життя тернопільської поліції, що трапилося на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І вже традиційно розпочинаємо нашу програму з найгучнішого затримання. Власне, у Тернополі поліцейські ліквідували канал збуту небезпечних наркотичних засобів, закрили наркопритон, облаштований в гаражі директора охоронної фірми, та вилучили зброю. Власне, яке покарання чекає на фігурантів цієї кримінального провадження, розкажемо у наступному сюжеті. Слідчі спільно з оперативниками управління карного розшуку затримали двох жителів Тернопільщини, які займалися збутом небезпечних наркотичних засобів. Фігуранта – жителі Кременецького та Тернопільського районів. Фігурантів поліцейські затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, зберігання з метою збуту особливо важких небезпечних наркотичних засобів. Наразі один із затриманих перебуває в слідчому ізоляторі, інший фігурант вийшов під заставу. У ході досудового розслідування встановлено, що підозрювані збували наркотичні речовини на території Тернопільщини. Вилучили 4 ящики і 3 пакети, там ще є більше наркотичних речовин, це конопля. У мене кожен рік росте, ну там чуть-чуть. Ну там пару рослин. Їхніми постійними клієнтами були працівники однієї тернопільської охоронної фірми, які надавали послуги приватним, комунальним, навчальним та медичним закладам краю. Директор даного товариства з обмеженою відповідальністю облаштував у своєму власному гаражі наркопритон. Там співробітники фірми систематично вживали наркотики та інші заборонені речі. Під час санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури за місцями проживання фігурантів, у приміщеннях охоронної фірми та у гаражі, облаштованому під наркопритон, поліцейські вилучили понад 10 кілограмів канабісу, пристрої для вживання наркотичних засобів, гроші, банківські картки, мобільні телефони. Речові докази слідчі направили на експертизу. Аби не привертати увагу, наркотики зазвичай перевозили службовим транспортом. Фірми. За попередньою інформацією, охоронці вживали заборонені речовини навіть під час чергування. Це вона. Це вона. Він новий рік. Мені? У мене є чуть-чуть. Дуже дякую. Директора охоронної фірми слідчі оголосили підозру згідно з частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Під час санкціонованих обшуків у заступника директора та ще одного співробітника охоронної фірми було виявлено та вилучено незаконну вогнепальну зброю, комплектуючи запчастини до неї та набої різного калібру. Їм оголосили підозру відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Заходи із документування протиправної діяльності зловмисників спільно з оперативниками та слідчими проводили співробітники управління боротьби з наркозлочинністю, відділу кримінального аналізу, експерти-криміналісти. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють роль кожного фігуранта у цих кримінальних провадженнях. У наступному сюжеті розкажемо про хитрого хабарника. Власне, будматеріали за ухилення від мобілізації оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки та слідчі обласного управління поліції Тернопільщини викрили співробітника Тернопільського військкомату, який брав хабарі товаром з крамниці в обмін на обіцянку звільнити від служби в армії. Деталі цього гучного затримання дивіться у наступному сюжеті. Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки та слідчі поліції Тернопільщини затримали співробітника територіального центру комплектування. Користуючись своїм службовим становищем та доступом до відомчих баз, військовослужбовець пропонував чоловікам призовного віку допомогти уникнути мобілізації. За гроші фігурант обіцяв видалити з баз даних інформацію про факт вручення повістки та неприбуття до військомату військовозобов'язаних. Свою послугу оцінював від 20 до 40 тисяч гривень. Щоб залишатися непоміченим,
Вадим Хабарник вигадав власну корупційну схему. Ухилянти йшли оплачувати у крамниці обраний зловмисником товар, зокрема і будматеріали, після чого передавали йому чек та накладну. З цими доказами оплати фігурант або безперешкодно забирав товар, або повертав собі кошти за нього. Правоохоронці затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі штаб сержанта оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує провести за ґратами до 10 років. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Заходи з викриття проходили у взаємодії із співробітниками військової контррозвідки Служби безпеки України. Далі мова йтиме про незаконні валютні операції. Поліцейські попереджають, що продаж купівля іноземної валюти з рук – це адміністративне правопорушення. Щодня правоохоронці вживають превентивних заходів, аби роз'яснити громадянам, як правильно діяти під час обміну валюти у правовому полі. Які крайні ноу-хау втілили у життя тернопільські поліцейські, аби попередити громадян, розкажемо у нашому наступному сюжеті. Припинення незаконних валютних операцій – одне із пріоритетних завдань у роботі працівників поліції Тернополя. Щодня правоохоронці проводять відпрацювання щодо виявлення та недопущення таких правопорушень. Найчастіше факти незаконного обміну валюти поліцейські фіксують на центральному ринку Тернополя. У більшості випадків під час документування вказаних правопорушень люди, які купують або продають з рук валюту на вулиці, не знають, що такі дії є незаконними. Тому через свою необізнаність можуть втратити заощадження та мати проблеми із законом. А що ви робите? Як нічого? Ви готові втратити своє заощадження? Скажіть, будь ласка. Як чи ні? А для чого ви це робите? Є ж з боку офіційні вложення валюти, які абсолютно нічого не зароблять. А як вибачте? Ви ж знаєте прекрасно, якщо ви самі заробляєте, то для чого ви людей підставляєте? З метою попередження таких правопорушень на центральному автовокзалі Тернополя розмістили інформаційний банер про заборону обміну валюти у стихійних обмінниках. Саме тут найчастіше вуличні міняйли здійснюють свою незаконну діяльність. Крім цього, у цьому місті встановлено систему відеоспостереження, яка напряму передає відеосигнал у чергову частину Тернопільського райуправління поліції. Щойно черговий побачить на екрані спробу обміну валюти з рук, на місце події прибуде наряд поліції. Зафіксовані відеокадри будуть вважатися беззаперечним доказом порушення закону при розгляді справи у суді. За здійснення незаконних валютних операцій передбачена адміністративна відповідальність за статтею 162 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді попередження або штрафу від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень з конфіскацією усіх коштів. До відповідальності притягуються як особи, які продають валюту, так і ті, хто її купує. Якщо є потреба купити чи продати валюту, варто звернутися до банківських установ чи обмінних пунктів, які мають ліцензії для здійснення валютних операцій. Це найпростіший, найдоступніший, а основне – легальний спосіб обміну грошей. Далі у нашій програмі розкажемо уже традиційно про справи, так би мовити, шахрайські. Збирав гроші під виглядом лікування військових. Кіберполіцейські викрили шахрая з Тернопільщини, який ошукував громадян під приводом пожертв на лікування дітей та реабілітацію українських військових. Наразі слідчими встановлено 32 потерпілих, які перерахували йому понад 200 тисяч гривень, власне, на підконтрольні шахраю рахунки. Яке покарання загрожує цьому шахраєві, розкажемо далі у нашому сюжеті. Кіберполіцейські викрили шахрая з Тернопільщини, який збирав гроші під виглядом лікування військових. Влітку поліцейські Тернопільщини затримали зловмисника, котрий побив військовослужбовця і відібрав у нього зброю. Зловмисника було поміщено під варту, а за місцем його мешкання в ході проведення обшуку вилучено комп'ютерну техніку. Працівниками кіберполіції в ході огляду даних пристроїв виявлено облікові записи заздалегідь фейкові, на яких розміщувалось оголошення про збір коштів на лікування військовослужбовцям та тяжко пораненим дітям. Ще до затримання мешканець Тернопільщини створив кілька фейкових акаунтів і через них розповсюджував у соцмережі Facebook фейкові оголошення про збір коштів для допомоги. В ході шахрайських дій фігуранта встановлено 32 потерпілих, які переказали грошові кошти на загальну суму 200 тисяч гривень. Підозрюваний використовував реальні фото поранених військових та медичних документів, але зазначав реквізити підконтрольних йому карток для привласнення коштів. З метою конспірації зловмисник використовував більше десятка карткових рахунків. Слідчими Кременецького районного відділу поліції за процесуальним керівництвом
підслідством Кременецької окружної прокуратури оголошено про підозру фігурантові за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Повне коло потерпілих та остаточна сума збитків встановлюється. Хочу звернутися до громадян. Якщо ви бачите в соціальних мережах Facebook, Instagram, Telegram та інших різні збори коштів на лікування, допомогу військовослужбовцям, на збір тих чи інших матеріальних, нематеріальних речей, перевіряйте, будь ласка, дану інформацію. Якщо це розміщують сумнівні люди, швидше за все це шахрайство. У наступному сюжеті розкажемо про безпековий проект, власне, про щоденну роботу поліцейських, про їх обов'язки та про те, куди піти вчитися, щоб стати поліцейським, дізналися учасники юнацького корпусу «Бережанські шерифи», які прийшли в гості до головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Власне, про що вони дізналися, дивіться далі. Створення безпекового середовища для дітей – одне із пріоритетних завдань поліцейських. Аби дізнатися більше про щоденну роботу правоохоронців, їхні службові обов'язки, в гості до головного управління Національної поліції в Тернопільській області завітали учасники правового гуртка «Бережанські шерифи». Ювенальні поліцейські розповіли дітям про діяльність різних правоохоронних підрозділів. Розпочали з лінії 102, адже до операторів кол-центру першочергово звертаються люди, які потребують допомоги. Співробітники приймають повідомлення не лише, які надходять від громадян Тернопільської області, а й з Херсонщини. Щодоби вони опрацьовують понад 700 звернень. Мені було цікаво побачити, як приходять повідомлення на 102, як це все швидко робиться, коли оператор тільки приймає дзвінок, а вже відправляється наряд поліції. Далі юним шерифам показали, як працює чергова частина, як диспетчери скеровують на місце події наряди поліції, контролюють їх прибуття та ефективне виконання ними завдань. У ситуаційному центрі дітям розповіли про систему відеонагляду, яка допомагає працівникам поліції стежити за дотриманням правопорядку в області та розкривати злочини. Також учасники юнацького корпусу мали можливість побачити тир, у якому відбуваються навчально-тренувальні заняття для працівників поліції. Юнацький корпус поліції «Бережанські шерифи» вже декілька років діє на території Бережанщини, приймають активну участь в житті, правовому житті громади, залучаються до волонтерської діяльності, до благодійної діяльності, з дітьми проводяться навчання юридичних дисциплін, що в майбутньому поможе їм в поступленні в вузи МВС. Учасники юнацького корпусу активно спілкувалися з правоохоронцями, щоб краще зрозуміти професію поліцейського та важливість правопорядку в суспільстві. Ці екскурсії нас мотивують до подальшої служби в поліції, що ми вже більше зорієнтувалися і розуміли, як працює сама служба поліції, які тут є підрозділи. Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів «Тернопіль-1» та «НТБ» ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім добра, злагоди, любові, якнайшвидшої нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні.